Аби зменшити показники лічильника, українці проявляють неабияку кмітливість. Замість того, щоб раціонально та економно використовувати природній ресурс, вдаються до хитромудрих способів обману. Один з них – застосування неодимового магніту. Якщо і крутиться, то вже повільніше набагато. Тепер магніт забираємо, він крутиться далі, але пломба у нас вже деформована. У нас на будинки ставляться загальнобудинковий прилад обліку, лічильник гарячої води. І в кожній квартирі, де є лічильники, звичайно ж, береться показники цього лічильника. Якщо ми потім зрівнюємо показники загальнобудинкового лічильника і суми лічильників в квартирах, у нас виявляється велика різниця. У Вінниці Міськтеплоенерго із недобросовісними споживачами гарячої води вирішили боротися за допомогою антимагнітних стрічок. Їх приклеюють на лічильники. Якщо прилад обліку оснащений таким засобом, то досить легко довести факт втручання в роботу механізму. Чотири таких от трикутнички, ціленьких, гарненьких. А з цієї сторони вона просто розсипалась там в пилюку практично. І назад в той стан, який вона була, її вже не можна ніяк і нічим повернути, виходить. І це вже одразу видно, що магніт використовувався, і вже можна далі пред'являти якісь претензії. Якщо ж наліпку зняти, то на лічильнику залишається слід. І він вже якби не відмивається, і нікуди вже його не дінеш. Ну, тим більше ці всі пломби номерні, і пишеться в акті кожна пломба, з яким номером, де встановлена. Тому навіть якщо спробувати слід відмити, це все рівно документально зафіксовано. Антимагнітні пломби вже встановлюють в багатоквартирних будинках. Контролери навідуються до вінничан та пропонують їм безкоштовно прикрасити прилад обліку. А звідки ви? Теплові мережі, контролер по гарячій воді. А ваш документ? Переконавшись, що до неї завітали представники Міськтеплоенерго, вінничанка Ганна Довгань дає дозвіл на встановлення пломб-індикаторів. Втім, таких сумлінних, як пані Ганна, небагато, зізнаються комунальники. Ті, хто саме несанкціоновано відбирають воду, вони, мабуть, і не допустять до вузла. Є неохайний доступ, ну, неохайні лічильники, і доступ до них дуже ускладнений, тому що багато хто там робить ремонт і стараються їх приховати. Фахівці кажуть, постійний вплив магніту на лічильник виводить його з ладу. В результаті прилад обліку працюватиме не на користь споживача. І бажання зекономити обернеться зайвими витратами. Крім того, що доведеться купувати новий, порушник сплатить за спожиту гарячу воду в 5 разів більше з моменту останньої перевірки цілісності пломби. Ірина Корж, Вадим Інчиєвський. Новини телеканал «Віта».